У Ковалі оновлюють зупинки громадського транспорту. Головна мета – зробити їх більш зручними та сучасними для місцевих жителів. У роботу вже взяли понад 10 зупинок, які перебували у критичному стані. Більшість з них потребують нового автобусного павільйону, окремі ремонту або ж цілковитого демонтажу. Керівник Ковальської Монварти Сергій Мазуров каже, що зараз активно спілкуються з балансоутримувачами, аби ті не зволікали із ремонтом. Перша зупинка – це по вулиці Незалежності, де балансоутримувачем є фізична особа-підприємець, який після зв'язання з ним за телефонним дзвінком одразу вжив всіх необхідних заходів і навів там лад на цій зупинці. На вулиці Незалежності розглядають можливість встановлення ще двох нових зупинок – швейна фабрика та костел. В процесі оновлення зупинки на вулиці Володимирській та демонтажні роботи на Брестській. Очільник Монварти певнить, їхнє завдання – стежити за станом зупинок та комунікувати з тими, хто їх утримує. Чи то фізичні особи, чи то комунальні підприємства. Поки монвартівці не штрафують за порушення, а проводять профілактичну роботу. Зупинки ми перевіряємо, тому що у нас це прописано в правилах благоустрою населених пунктів. Є певні вимоги до цих зупинок, в тому числі і встановлення балансоутримувачами цих зупинок сміттєвих баків. А ще зупинки мають бути чистими, мати дах та бокові загородження, що пропускають світло. Стан зупинок у Ковалі, певний Сергій Мазуров, задовільний. Краща ситуація у центральній частині міста, ближче до околиць, справи гірші. Втім, це ненадовго. У Ковалі планують оновити якомога більше зупинок громадського транспорту. А от місцеві жителі кажуть, що зміни помітні вже. Дуже приємно. І комфорт, і дощ не капає, і приємно дуже. І дітям, і дорослим, і нам старим добре. Поставили ці стовпчики, безпека, і взагалі приємно. Дуже гарно. Під стиль міста вона відповідає. І от, наприклад, коли в нас сонячна погода, люди можуть собі присісти і заховатися від сонця. Коваль готується до нового опалювального сезону. У місті розпочали планові ремонти на котельнях. Приводять до ладу теплові мережі та обладнання. Проводимо ремонт запірної арматури, ремонт газового обладнання, ремонт електросилового обладнання, гідравлічне випробування теплових мереж, гідравлічне випробування котлів. Ну і, відповідно, зрозуміло, поточні ремонти самих котелень, самих будівель, приміщень котелень. Тобто двері, вікна, покрівлі, огорожа, де це необхідно. На час ремонту роботу котелень призупиняють. Наразі це об'єкти на вулицях Гетьмана Скоропадського, 14, Володимирський, 122, Драгоманова, 22 та Володимира Кияна, 49. Тож мешканці 15 багатоквартирних будинків тимчасово залишились без гарячої води. На сьогоднішній день нас вже 100% підготовлені три котельні з 21 робочої котельні. Проведено гідравлічне випробування 11 кілометрів із 40. Тих, які на балансі підприємства перебувають. Цьогоріч планують і капітальні ремонти. Зокрема, замінити 1,5 кілометра теплових мереж. Робитимуть це на 7 ділянках. На 3 із них – у центральній частині міста та на 2 ділянках мікрорайону Сільмаш ремонт вже завершили. Крім того, підприємство продовжує забезпечувати котельні твердопаливними котлами. Торік майже 50% теплової енергії було вироблено з альтернативних видів палива. До слова, при перебоях з електропостачанням котельні працювали і на газових котлах. Наразі 13 котелень вже переведено на альтернативні види палива. Цього літа переобладнають ще 5. Станом на сьогодні підприємство завершує створення запасу твердого палива на майбутній опалювальний сезон. Цієї зими практично всі газові котли відпрацювали і працюють надалі. Тобто підприємство може працювати як на газу в тих котельнях, так і на твердому паливі, в залежності від того, що буде на той момент у нас. Минулого року підприємство зіткнулося з новими викликами, тому у Ковальтепло підготувалися до можливих знеструмлень у майбутньому. Одного моменту всі котельні відключилися як від електропостачання, так і від холодного водопостачання централізованого. Підприємство справилось, дякуємо нашим працівникам, вони справилися. Жодної аварійної нештатної ситуації в результаті цього не виникнуло. Саме тому на всіх котельнях влаштували свої свердловини, які можуть забезпечити їх холодною водою. Також у кожній є дизель-генератори, які у будь-яку мить можуть подати електроживлення. Дуже гарне у нас ще встановлено таке обладнання, як генераційна установка, яка забезпечує дві найбільші котельні міста власною електроенергією. І під час власне цих обстрілів і відключень два великі спальні райони міста, практично майже половина міста залишалася з постійним теплопостачанням без перебоїв, без збоїв. Усі підготовчі роботи до опалювального сезону Ковальтепло планує завершити до 1 жовтня. До слова, передбачили на це мінімум 10 мільйонів гривень.
Рівненщинський собор у Ковалі здавна знають як українську церкву. Чимало людей саме так говорять і донині, адже назва ця передається з покоління в покоління. Перша згадка про храм датована 1505 роком. Настоятель храму Василь Мечко каже, незважаючи на окупацію поляків, німців, совєтів, церква та її прихожани ніколи не зрікалися своєї ідентичності. Це всі округа, все знають, чи там Ратнук, Кам'янка-Шиський, де, в якій церкві, українські. Всі знають, що це. Він не має іншої назви, як українська, хоча це Благовіщенський собор. На архівних світлинах усі прихожани у вишитому українському вбранні, попри те, що його тоді забороняли. Храм кілька разів зачиняли під час воєн. У 1961-му там хотіли розмістити краєзнавчий музей, а потім музей імені Леніна. Дісталося приміщення спортивному товариству «Спартак». Тоді й знищили унікальну архітектурну пам'ятку і на її місці звели спортзал. Це були роздягалки і душові кабіни. З настанням незалежності України будівлю відреставрували та повернули вірянам. Люди добудували верх храму та зробили ремонт. Продовжити розпис церкви не дала війна. Але шарму та неповторності Благовіщенській церкві додає вишивка. Вона тут повсюду. Пасочка написана. Всі закладки в Євангеліях, які ми читаємо, всі закладки теж вишиті бісерами. Ну, всяко, не тільки бісерами, всяко. Усе це справа рук самого священника, його сім'ї та прихожан. Традицію вишивки в храм приніс саме Василь Мечко. Адже вишиває ще з молоду ікони, рушники та вбрання. Купляти на ринку ти сорочку, ну, якщо ти сам можеш зробити, то нема, ну, як сенсу нема, нема логіки в цьому. Так само і дітям. Сподобалося щось, це ставили за зиму чи за якийсь там проміжок часу. І вишивали. Священник власноруч вишив десятки ікон. Більшість з них подарував, тому нам показує два перших своїх творіння. Скажімо, 2000-х, 2004-2005, ще не було стільки, скільки зараз є всякого. Ниток, бісерів і каміння, що можна приоздобити. Ну, але я думаю, що це не настільки важливо, там, камінням чи не камінням. Просто це для душі. Не ікона, яка б вона не була, не ікона. У нас має свій духовний зміст. Тепер отець Василь ділиться, що вишиває значно рідше. Зір впав, та й у час війни фокус інший – підтримка захисників. Церковна громада допомагає війську з перших днів вторгнення й донині. Останній автомобіль – це поїхав тиждень назад на схід. Збираємо зараз знову на соту бригаду. Прихожани плетуть сітки, збирають гуманітарну допомогу, купують необхідне та відправляють і цивільним, які постраждали від війни, і військовим на схід. Саме там зараз боронять українську землю їхні ковальчани. Майже кожна сім'я з моїх прихожан, хтось є на війні. І тому іншого виходу немає, як їм допомагати, бо це наші люди, це наші, які приходили сюди. Свого часу вони приносили сюди кошти, їхні дівчата, жінки, дружини, там, батьки, вони далі ходять сюди, вони також приносять сюди кошти. І ми всі вкупу ці кошти і допомагаємо хлопцям. Відокремитися від держави, особливо в такий час, неправильно і неможливо, каже священник. Це один той самий народ. Якщо я українець, то я українець. І я християнин, який живе в цій Україні. І тому не може бути байдуже державі. Що робить церква? І церква не може бути байдуже, як твориться держава. Ті, хто досі не усвідомив, що триває війна, або ж закривають на це очі, м'яко кажучи, дивують священнослужителя. Далі говорять, яка різниця, чи Росія – це братній народ, чи там молитися там, о здрав'ї всіх. Оце саме важче, коли людина далі живе такою ватою в голові. Поки військові стоять на захисті батьківщини та боронять наше мирне життя, на жаль, є й втрати. Василь Мечко лише сам особисто похоронив у соборі 26 загиблих українських героїв. Найстрашніше, каже священник, бачити не покійника, а його рідних, особливо дітей. Коли ще маленькі діти, там, ну, років 3-5, вони ще не усвідомлюють, а от вік від 10 до, скажімо, до 16, ну, просто не можна дивитись на це, коли діти просто приходять, потім просять, щоб тато снився. Ну, це важко. Священнослужитель каже, щоб війна закінчилася якомога швидше, українцям треба об'єднатися як у перші дні вторгнення та допомагати Збройним силам. Фінансами, добрим словом, молитвою, вірою у допомогу Всевишнього і нашу перемогу. Юні
красиві та запальні учасники ансамблю танцю «Барвінок» готуються вийти на сцену. Цього дня їхній виступ особливий, адже відомому ковальському колективу 50 років. Нині його учасники більше як 300 дітей у 9 різновікових групах. Мені подобаються танці, тому що там багато танців, рухів можна знати, і все українське. Дуже подобаються нам танці. І дуже нам багато хочеться чого навчитися. З нагоди свого ювілею «Барвінок» підготував святковий концерт. У залі Народного дому «Просвіта» справжнісінький аншлаг. А подивитися є на що. У репертуарі колективу майже 50 хореографічних композицій. Ансамбль народного танцю «Барвінок» півсотні років тому створила випускниця Луцького училища культури, а нині заслужена працівниця культури України Любов Ризванюк. Жінка із трепетом пригадує часи, коли все тільки починалося. Почали більше давати українського народного танцю, взагалі народності почали давати. Тому що як прийшла на роботу, це були не ті часи. Діти займалися, але коли прийшло таке поняття, як любов до українського танцю, тоді колектив починав зростати. Спершу у колективі було 30 учасників. Згодом ряди охочих танцювати збільшувалися. Колектив став великою українською хорошою хатою з добрими традиціями. Сьогодні Любов Ризванюк тішиться, бо має послідовників, які хочуть нести український танець у масову культуру. Марія Солоб – педагог-хореограф ансамблю. І свій творчий шлях вона також розпочала із «Барвінка». Ходили день, ввечері, зранку, їздили виступати, їздили на екскурсії, займалися позакласно, ходили до Любови Васильівни, до керівника в гості, і пироги пекти, і торта вчилися, там перші кроки робили. Марія вчить дітей танцю та прищеплює їм любов до українських традицій. У такий складний час, як сьогодні, робити це непросто. Спершу карантинні обмеження, а тепер війна. Діти мусять виступати. Якщо ми їх навчаємо танцю, хореографію, цьому мистецтву, вони мусять бачити результат. А результат де? На сцені. Сьогодні колектив продовжує брати участь у конкурсах та фестивалях. Щоправда, чимало з них проводять дистанційно, і вони, певнить Марія Солоб, не замінять виступ перед публікою. Коли дитина виступає на сцені і їй сказали «дякую, ти молодець», вона дуже рада. А коли приходиш і кажеш «дітки, ви в дистанційному фестивалі зайняли перше місце», і таке «да, ну добре». Їм треба живе спілкування, їм треба бачити глядачів. Танці «Барвінка» бачили не лише у різних містах України, а й у багатьох країнах світу. Це Польща, Німеччина, Болгарія, Словаччина, Італія, Туреччина, Греція та Румунія. Справжню гордість Коваля прийшов привітати зі святом і міський голова Ігор Чайка. «Барвінок» – це не просто бренд нашого міста, це своєрідний знак якості. Важко перелічити кількість фестивалів, конкурсів, концертів, які дав цей колектив, і ті дипломи, грамоти, призи, які привезли діти сюди, в Коваль. І завдяки цьому колективу, власне, Коваль знають не лише в Україні, а й далеко за її межами. Зичимо колективу творчого натхнення, підкорення нових висот і надалі танцюючи прославляти рідне місто, область та державу.